Вітаю з вами програма «Відзеркалення». Я Оксана Пількіна, і сьогодні в гості ми запросили Наталію Земну, президента товариства Зелена планета. Я рада вас бачити в цій, в цій студії. І початку. Почнемо розмову з того, що зараз в інтернеті з'явилося дуже багато шахраїв, аферистів, які продають ліки, так. ну начебто так, ліки, названі. Да, так названі сумнівну рідину, яку продають саме, знаючи ваш бренд, ваше фото і люди купують і не зовсім гарні результати прийомують. І рідини, чи вам про це відомо, і як ви порадите нашим глядачам з цим. Ну, як відрізнити справжнє від цієї підробки? Ви знаєте, що я зараз весна, і ми зайняті тим, що збираємо трави. Тому що е, рецепт, який він не є, але те, що ти покладеш. Такий ти і дістанеш таку ефективність, тобто треба зібрати ті трави докупи, щоб була повністю фітокомпозиція, яка відповідає тому, що вона підсилює організм на боротьбу із тією чи іншою недугою, тому зайняті травами. І ось оскільки у нас трошки слабенько лікується ревматоїдний поліартрит. Тобто руки ластами в людей, всі суглоби хворі, запалені, болять, людина навіть не може ложку до рота донести. І ревматоїдний поліатрит в Україні лікується слабо. І, хоч ми даємо туди всі рослини, які ліку... лікують ревматизм, артрити, артрози. Але оце тяжке захворювання, коли вже людина сидить, так образно кажуть, на гормонах, то вже їй майже нічого не допомагає. І мені колись в 90-х роках, коли я там отримувала премію. За діагностику рукою, міжнародно, до речі, першу у світі, мабуть, от, то мені підказали там ці знахарі, що є така рослина, яка лікує ревматоїдний поліартрит. І от я поїхала за цією рослиною. Довго я її шукала, але, як бачите, не йшла. Колоцинт. Те, що і в нас росте, але то зовсім інша форма і зовсім інша дія. Такий він зелений. Це те, що треба переробляти і додавати до наших лікарських рослин, таких як верба. От верба має багато аспіріну, аналгіну. Вона лікує також ревматоїдні оці всі прояви, суглоби хворі, але її треба підсилити. І ось я поїхала за цією рослиною, знайшла її. Але коли приїхала в Україну, то до мене пішли люди із таким проханням, що як же так. От від вашого імені, під вашим брендом, продають таку рідину, яка за три дні виліковує папіломи, кератоми, поліпи, все бородавки. Саме так виглядає підробно. Так. Отак так. виглядає ця коробочка. Але ви знаєте, що. Кажуть, що три дні ще людина тримається. Це зовнішній засіб, який радять приймати всередину. Ну Де ви бачили таке, щоб те зовнішнє розтирання чи те змащування, яке лікує Бородавки, щоб його людина пила всередину? По-різному ці люди їх називають по-різному, і шахраї називають по-різному, аферисти по-різному. Приносять і чому? Тому що мій портрет там із газети взяли мій портрет, мій бренд. Зелена планета, пишуть мою біографію, нібито я рекламую цей засіб. Але чому він не допомагає людям? І чому стає погано людині? Тому що тут написали 55 рослин. Ви знаєте, що там не може бути й десятої частини. А пишуть 55 рослин. Серед них є алоє, Живокіст, Болотяний Сімфітум той, який лікує. Хворі кістки і дає регенерацію. І алоє, і живокість регенерують тканини. Особливо вони діють на пухлини, доброякісні пухлини, бородавки, папіломи, поліпи, кератоми, дуже підсилює ріст. І, на жаль, підсилює ще тут ще надходить мумійо, мумійо, алоє і живокість підсилює ріст пухлин. І людина, яка навіть ще не знає, що в неї може бути пухлина злоякісна в молочних залозах. От звертала жінка, в молочній залозі пухлина. Вона дала неймовірний сильний ріст, і жінці запропонували робити операцію та ще й нарікали на те, що вона раніше не прийшла, а вона навіть не знала. А коли поприймала цей засіб, то регенерація тієї пухлини стала. Сильна і пухлина збільшилась, і жінка, звичайно, з сльозами на очах прийшла, принесла в цей засіб, каже, що я більше нічого не приймала, приймала лише це. Ви знаєте, ну перше правило в лікуванні не зашкодять. І тому я пішла б до кожної людини, щоб їй допомогти. Я б їй розказала, але не можна знайти цих людей, які розповсюджують цей засіб. Інтернет у неї в Голландії. Вони зареєстровані, купили собі цей інтернет в Голландії, сервер у Чехословаччині. Тут пишуть на коробках, що виготовляється в Індії, на деяких Індія, на деяких там Алтай, Алтайський край, Тібет, там по-різному пишуть, де виготовляється цей засіб. Не знайдете того, хто розповсюджує, а відсилають його по новій пошті. І от коли дають, ну здають, то повинні сказати своє прізвище і ім'я, дати свій телефон. Всі прізвища придумані, жодного немає нормального. І телефони, які вони дають, не відповідають. Скільки вже шукають, довелося звернутися, звичайно, до правоохоронних органів в Україні, щоб захистили якось людей і мене також. Адже я не давала згоди, але адже я навіть не знала, що так підло використовують моє ім'я. А люди мені вірять, тому що я понад 40 років працюю в народній медицині, завжди консультую людей, діагностую все безкоштовно. Я ніколи з людини не взяла півкопійки. І тепер ми збираємо трави для того, щоб і наші фітокомпозиції коштували можна дешевше. Бо знаєте, які люди, яке зараз життя, і війна в Україні, і звичайно, людям дуже і дуже тяжко скрутно жити, тому що. Заробляти людина великі кошти в нас не може, тому звичайно шкода людей. І ось наші фітокомпозиції, які лікують дуже ефективно бородавки, гіперкератоми, поліпи, кіси, всі доброякісні пухлини добре. Лікуються. Ми намагаємося і допомагаємо офіційній медицині у співпраці з лікарями-онкологами допомагати людям лікувати злоякісні пухлини. Саме так, бо інакше не можна ніяк. Треба працювати з лікарями, які ставлять нормальний діагноз, для того, щоб тому, що поставлений правильний діагноз, це половина лікування. І ось так ми працюємо. Але ж наші засоби коштують 55 гривень, а цей сумнівний засіб 390. Та ще й кажуть, що за три дні пройде папілома, кератома за три дні можна вилікувати. Де ви бачили, щоб той. Засіб, який зовнішній, коли його б'єш всередину, то вилікує вади а, якісь на шкірі, на шкірі або утворення. Адже вони виникають не просто так. Вони виникають внаслідок захворювання внутрішніх е, хвороб. якихось е, Найчастіше це буває хвора підшлункова залоза, хвора печінка, шлунок, підшлункова залоза. Тоді виникають на шкірі папіломи, ну і все інше, і потім в Україні. Дуже багато є засобів, якими людина може все це лікувати, тобто позбавлятися від зовнішніх проявів тих доброякісних пухлин. От, наприклад, чим можна чим... замінити а можна, наприклад, ось вербою. Це свячена верба. От верб знаєте, колись вербу як бігали дітьми святити вербу, то казали, що треба сім котиків проковтнути для того, щоб не не було паразитів. Не було гельмінтів, ковтали їх, вербу беремо і кору верби. Ну, вона зараз дуже добре знімається, сокорух пішов уже, знімається кора верби, її треба висушити, спалити і до того попілу додати оцет. Ну, раніше була е, уксусна есенція, чим сильніше, тим краще. Але ми додаємо оцет, розмішуємо, е, щоб було консистенції сметани густої, і змащуємо. Папілому або так, папіломи, бородавки. Або якщо бородавка, то в нас ж є картопля. Картопельку положив на підвіконня, вона позеленіла. Картопля має протипухлинний такий засіб. І вона отруйна, коли вона зелена. Тоді ми беремо зрізаємо цю зелену шкірку і тим зрізом змащуємо бородавки. Саме там, де був зелений, так там де да. там, де бородавочка, там з цим зрізом, щоб був сік картоплі, mm -hmm. змащуємо солонін. Там є, знаєте, така отруйна речовина. І якщо ми картоплю сирушнеємо, а треба, щоб картопля пройшла теплову обробку. Тобто посмажити, зварити її, спекти, тоді її можна їсти. А якщо вона сирата ще й позеленіла, то цей солонін від знищує. Пухлини, навіть іноді ми користуємося ростками картоплі для лікування фіброміом, лікування пухлин молочної залози, одним словом використовується так картопля. Ось картопля знищує бородавки. Треба, правда, не лінуватись, встати вранці, натерти ввечері. І так, впродовж тижня, потім людина прокидається, і бородавок немає, і поліпа того висульки тої немає, і немає, і навіть в ліжку знайти не може. Тобто вона зникає, відчіплюється від людини і зникає. І потім не ростуть ці бородавки, не проявляються, тому що ми лікуємо ще підшлункову залозу, печінку і таким чином рятуємо людей від того зовнішнього прояву. Ви знаєте, людина найбільша чомусь, чи вона соромиться, чи ж то просто, от якось вона звертає увагу на те, що на шкірі більше, ніж на те, що всередині. І ми ж навчаємо людей розумієте, консультуємо, розповідаємо. Бородавки ще також можна лікувати яблуком. Взяли, зрізали яблучко. Яблуко, коли зрізаємо, ну, в яблуці є залізо, і от воно стає такий зріз, то стає е, з таким е, коричневим е, забарвленням. І ось оце зріз цього яблучка з коричневим забарвленням. Натираємо також зовнішні всі оці прояви на шкірі. І вони зникають. Окрім того, іде ось зараз ну, весна і розквітають молочаї. Перший молочай це сонцегляд, так називається той молодий, маленький, е, жовтенька квіточка, коли зриваєш, там молочко тече. Цим молочаєм можна натирати всі прояви на шкірі. Там ці смолисті речовини білі, вони знищують все те, що є на шкірі. Ну навіщо іти і, чи пересилати гроші по новій почті для того, щоб купити оцей сумнівний засіб, а потім від нього страждати. Я вважаю, що... Як і завжди. Е, говорю, що хвороби виникають, і взагалі хвора людина, від невігластва, тому що вона не знає. Навколо її така природа багата. Бог послав таку природу, особливо в Україні, що можна лікувати геть усі захворювання. Тобто зцілювати організм і бути здоровим. А людина повинна знати. І каже той, хто. Володіє інформацією, то й володіє світом. Я дуже вдячна е, телебаченню, що часто дуже от, запрошують і дають людям сказати те, що повинна людина знати. Ну і звичайно, бездуховність це найперша причина. І третя причина це лінощі, от, знає, вміє. Але лінується зробити для себе, і тому ці хвороби, звичайно, переходять із гострих у хронічні і тривалий час людина хворіє. Навесні, як ви знаєте, і восени всі хронічні хвороби загострюються. А чому вони загострюються? Ну, правда, навесні кажуть, що людський організм за зиму збіднів на вітаміни, що людина мало рухалася рук це життя, що людина не вживала там е стільки продуктів з мікро-макроелементами, які потрібні також людині. І кальцій, і калій, там, і фосфор, і, і залізо, і все, людина повинна споживати. Сонця мало, бо. Да. Але е, нібито людина мала за зиму споживала живої їжі. Але ж е, ви знаєте, що навесні і восени найбільша проблема це в цей період розмножуються паразити. Ви знаєте, коли у людини є гельмінти, а особливо аскариди, вони викидають 100 Тисяч яєць. І оця вся інтоксикація від них ну просто знищує організм. Ну, ще дорослий так якось тримається, а діти бідні, вони так страждають. І дивишся на ту дитину, в неї синяки під очима, сині кола, чорні аж прямо. Людина дитина, коли спить, вона не спить спокійно, вона е, ну, ворочається в ліжечку, вона крутиться, вона, їй не дають паразити спати спокійно. Слинка тече із рота, ротик відкритий, язичок висунутий. І у дитини болить живіт біля пупа. І Дитина нічого не хоче їсти, вона тільки хоче солодкого, тому що солодощі це для розмноження паразитів. Тому навесні і восени ми завжди пропонуємо ті страви і приправи до них, які допомагають людині позбавитись від паразитів. А страв таких у нас багато, дуже. Яка Як... от найпростіша, Найпростіша. Можна? І, от, і Коли дитина погано їсть, шлуночок такий, знаєте, атонічний, розтягнутий. Їжа не перетравлюється нормально, броди не є. Від цього страждає печінка збільшена. Так такий шлунок дуже добре піднімається, тонізується капустою. Капуста квашена або сира свіжа, нарізати такий салатик дати дитині, а до капусти ще додати цибульки, чи то зеленої, чи то ріпчастої цибулинку додати. Навіть лямблі, лямбліозних ліцесід це ті паразити, які знаходяться в верхній частині кишківника, у, у лугах. У жовчовому міхурі навіть у печінці кажуть по народній медицині кажуть, що ляблі проникають у печінку і роблять з неї решето. Ну так образно кажуть. Але ж дуже добре вони лікуються за допомогою цибулі. Взяв цибулинку, порізав у склянку, налив туди водички, поставив на підвіконня а з вечора води. до ранку. А вранці встав і випив ту водичку. І так продовжив самі днів. Тиждень. Потім тиждень робимо перерву і знову до насої з цибулі. Або ж треба вживати сік капусти. Сік свіжої капусти, капусточку треба вживати. Тоді і шлунок нормально працює. А якщо шлунок нормально працює, і кислотність нормальна, і секреторна діяльність його нормальна, то ніякий паразит, ніякий мікроб, ніякий вірус, ніяка бацила, як кажуть, не потрапить в організм. Треба, щоб шлунок працював нормально. Бо від нього залежить імунітет. А як же дітям? Мами, бабусі просять, дайте щось для імунітету, щоб його підсилити. Бо всі знають, що імунітет це захисні сили організму. Отже, їх треба якось підсилювати. А для цього є такі продукти. І тепер, от навесні та й в дорослих, багато проблем. От приходить людина, з сукровий діабет. В Україні дуже багато людей. Це здається, 80% людей, хворих на цукровий діабет. І от я коли була у пустелі, я знайшла там рослину, яка лікує цукровий діабет, виліковуючи його. Особливо, коли він не інсулінозалежний. І тому ми до свого діаманта, який є у нас у зеленій планеті, додаємо цю рослину для того, щоб людина повністю позбавилась від цукрового діабету. Це вона підсилює функції внутрішніх острівків підшункової залози, тобто підсилює її е, гормональну е, діяльність і продукується інсулін і інші гормони. В організмі людини і людина позбавляється цукрового діабету. Звичайно, якщо не вживає цукру, якщо не вживає багато ну, певна дієта, мабуть, так, солодкої і... їжі. Ми просимо всіх, щоб цукру як можна менше вживали, тому що цукор шкідливий. Він, хоч і виробляється, наприклад, з нашого цукрового буряка, але краще їсти цукровий буряк, його взяти, потерти, висушити і потім до всіх страв. Можна їх підсоложувати саме цукровим буряком раніше, коли жінки вживали цукровий буряк, вони народжували багато дітей. Ніколи ніхто не страждав на фіброміоми, на кісти яйників, на аднексіти. І дітородність була дуже гарна. А тепер дивіться, молоде подружжя приходить, не може жінка завагітніти, не може народити дитину. Або вже, якщо народжує, то теж дуже важко і доводиться робити кесаровий розтин, а потім дитина хвора, тому що своєрід... це своєрідна травма при народженні дитини. Ми розповсюджуємо і передачі звучать Зелена планета щонеділі в 13.10 на українському національному радіо. І в усіх областях України. Ми намагаємось зустрічати з людьми, робити прямі ефіри. Приходять вони в здравниці, до нас у зелену планету. Я обов'язково вранці читаю лекцію якусь, розказую. А ви бачили? Зацвіла акація. А чому не зібрали акацію? А подивіться, які весною. А там таке варикозне розширення вен. І ось зацвіте акація. Так би хотілося, щоб шановні жінки або чоловіки для них зібрали квіти, листя, поклали. І листя і квіти. І листя, та? і квіти. Але в основному квіти, поклали в банку і так до, до верху, до кришки, натоптувати не, не треба. Налили туди горілки, скільки влізе, і додали потертий лимон. Тертий лимон і шкіркою поклали туди, нехай настоюється. тижні, а потім уже можна змащувати ті вени, Сині, страшні, вони, як грона винограда, висять на ногах. А ноги які важкі? А як же вони болять? Судоми корчать вночі е, ті ноги. А акація дуже добре допомагає привести в порядок ноги. І вени навіть не видно потім. Але треба працювати, зібрати акацію і щовечора перед сном знизу догори змащувати цією настоям акації на горільці і на лимоні, змащувати свої хворі. Він, мабуть, судини. приємно да, приємний запах має. Я дуже хочу, щоб всі були, знаєте, якось, по-перше, спокійні. А по-друге, щоб вони не були як водоопущені, щоб вони не були е, пригінічена нервова система, щоб не була, щоб людина була життєрадісною, працьовитою, працездатною і в той же час, щоб вона не нервувала. Але найчастіше в нас люди нервують, тому що в Україні у усіх понижена функція щитовидної залози. А тут людина каже, так болить душа. Болить душа, просто не можу. А, і показую сюди на сонячне сплетіння. А сонячне сплетіння це клубок нервів, а зверху хвора щитовидна залоза. Тисне туди, не дає, дає негатив на це сонячне сплетіння, на цей клубок нервів, а знизу, хвора підшлункова залоза, теж дає сюди. І ця бідна душа, той клубок нервів, сонячне сплетіння, воно ніби в лещатах, воно затиснуте. І людині не, не те, що важко говорити і важко дихати. Вона пригнічена, вона вночі не може виспатись, тільки лягла, заснула, у дві-три години прокидається і далі спати вже не може. Ну, кажуть, вона вже знервована. А в день потім, яка вона? Вона ходить така, знаєте, пригнічена, вона ходить стомлена. Вона півтори-дві години пройшло від того, як вона вранці прокинулась, вважається, але вона вже стомлена, і вона робити нічого не може. От. Для того, щоб люди знали, для того, щоб вони володіли інформацією і самі слідкували за здоров'ям і звертались до лікарів, для того у нас в цьому році вийшли книжки. Це мої книги, квітник Наталі земної». Це книжка, яка інформацію дає, мабуть, таку, яку в жодній книжці по травах немає. Тут, бачите, на одній сторінці інформація, на другій сторінці ця квітка. Ось вони ці квіти. Ось так. Тут зібрані Ось квіти. саме квіти України чи взагалі. України. Квіти? Саме і ті, українські. Так, і України. І є такі, звичайно, адвентистки, які прийшли до нас, Отака ця теж адвентистка, вона прийшла в Україну. От, бачите, такі ліки, які жоржина. Ну Мало ж хто знає, що жоржину посадили, як картоплю, думали, що будуть їсти, а спробували, а вона ж така непридатна для їжі. То потім почали квіти. Садити і милуватися ними, але Жоржина, її бульби лікують цукровий діабет. І ось тут написано якраз також все. Далі, ось бачите, калина. тут. горобина, калина і ті квіти, які ростуть на підвіконні, мало господинь, які вміють це лаванда, мало господинь, які вміють користуватися всіми тими квітами, які ростуть у неї на підвіконні. От вони не знають, мабуть, що Каланхоїда і Гремонта, ось бачите. Тут багато, дуже тут квітів, які ряст, які ростуть у лісі навесні, влітку і восени. Квітник Наталі Земної. Його придбати можна в наших зравницях. Це на Бажанова 4, Полтавський шлях 123 і Євгена Котляра. Зараз поміняли вулицю, цю червоноармійську поміняли на таку назву. Там також є здравниця, де можна придбати ці книжки. Ну, Ці адреса наші глядачі зможуть побачити зараз на екрані своїх телевізорів. Так. Це адреса здравниць Наталії Земної. Так. Там вже немає Петровок чи немає, це там все все... бренд Наталії там, Зімної. Там моє обличчя, тут написано, де виготовляють той чи інший засіб. За це ми відповідаємо повністю абсолютно, тому що я відповідаю перед людьми. Перед Богом і перед своєю совістю, і ніколи не дав людині те, що може не допомогти або навіть зашкодити. Тому відповідаємо за всі композиції, які є у нас у зеленій планеті, по Україні 67 сім зелена планета. Але для а того, щоб також можна знайти і в інтернеті, так, так так, але для того, щоб люди розуміли як можна відчути хворобу. Продіагностуватись і що треба робити для того, щоб не хворіти, вийшов і для лікарів, для широкого кола, для медичних працівників, і для людей вийшов такий дивосвіт, дивосвіт України. Дивосвіт, да. Так зелена планета судилась мені від космосу і до зернини. Зелена планета, розквіття землі, живий дивосвіт України. Тут про майже всі рослини, які оточують нас. Про ті захворювання, які людина придбала впродовж свого життя, як можна їх позбавитись, все є у цій книжці. І далі, у кожній здравниці є такий для харків'ян і області. Ми приготували цей збірник Зелена планета, збірник анотацій, щоб люди бачили і знали, які фітокомпозиції у нас що лікують. При яких хворобах допомагають, як можна лікувати катаракту, як можна лікувати глаукому. Одним словом, все від початку до кінця 157 п'ятдесят ну, сім і засобів. принаймні маючи такий збірник, так. вони можуть вже відрізнити навіть по складу Звичайно. лікарського тут препарату. людина. Все дістане інформацію про те, що є в зеленій планеті. Ну і для того, є кажуть, якась віддушина mm. у людини. Повинна бути ну не тільки одна проза в житті, правда, а ще й поезія. Пісні, якісь якісь поезії такі приємні. Тому у цьому році в мене вийшла така збірка: дзвони душі. У цій, Це книзі, ваша поезія, так? У цій книзі не вірші мої, а душа, що залишила тіло і гола пішла, з собою взяла лише крила і людям себе всю відкрила. Ось тут моє життя, тут моя доля і недоля. Ну, одним словом, все. Але ж ви знаєте. Добре, коли людині даєш інформацію, ту, яка їй знадобиться у житті, у побуті, у лікуванні якоїсь хвороби і в запобіганні. О, зараз кульбаба пішла, одуванчик mm -hmm. ще поки не зацвіла. Люди повинні наїстися тієї кульбаби, а садуванчик дві зелені ложки, якщо не з'їла людина. Вона не бажає собі Можна сирою, да, не кожна господиня повинна е, додати до салату. От е, роблять салат із салата, латука, там капуси, додати дві ложки. Цього, цієї кульбаби, одуванчика. Якщо вона навіть і гірка стане вже коли зацвіте, то можна зібрати листочки, замочити в солоній воді, підсолені, і додавати до салатів. Для чого? Да для того, щоб шлунок працював нормально. Для того, щоб їжа не гнила, не бродила там, не гнила, щоб шлунок був у тонусі, щоб ці гіркоти, які є, допомагали печінці продукувати жовч, виконувати нормально. Очисну функцію, адже печінка наш головний орган, очисний, тобто лабораторія. От. І для того, щоб печінка і кровотворний орган, щоб вона працювала нормально. Одним словом, для того потрібні гіркоти. А ми присідаємо на те солодке, солодке та й солодке, а потім журимось, що почався цукровий діабет. Людина почала вставати вночі мочитися раз-два, шкіра стала сухою. Такої, знаєте, от. Далі судоми в ногах, берехозне розширення вен, води хочеться пити, е, їсти все є і вночі. І що найголовніше це падає неймовірно, стрімко падає зір. І вже коли впав зір, тоді вже треба бігти до окуліста, щоб той допоміг. А там каже лікар: А ти е, знаєш, який у тебе цукор? Ні. А тепер давай. Побачимо і відкриває, що в тієї людини почався цукровий діабет. А коли хвора підшлункова залоза та ще й щитовидка, у жінки таке гарне волосся було, така коса. А то поріділо, поріділо, і випадає волосся неймовірно. Так бере воно пасвами із голови вилазить. Ну іноді посміхаються, кажуть, що розумне волозумне волосся Все, покидає дурну, голову. Одним словом так, але ви знаєте, цьому всьому можна зарадити. І звичайно, ми читаємо лекції, і там, коли люди приходять, вони з таким задоволенням слухають. І можна ж напряму спитати, і тут же тобі відповідь буде. Тому до нас у здравницю йдуть люди вранці, рано от, на полтавському шляху, там приходять раненько. Там ми починаємо о восьмій годині, та і на котляра. Євгена Котляра також починаємо 8-й годині. Ага, у нас Прийом... час е, збігає. Я пропоную ще раз назвати адреси, куди можна приходити до здравниць. А, будь ласка. Євгена Котляра, 8 дріб, 10Б, Полтавський шлях 123, легко запам'ятати: 1, 2, 3. Полтавський шлях 123 і Бажанова 4. І телефон, за яким можна про чи запитати. Ну, і телефони там, звичайно, 050 633 92 29. Так. Якщо так. вірно. Так. Я дякую вам за цікаву бесіду, за корисні поради. Я думаю, що Багатьом глядачам ваші поради допоможуть, і принаймні людина замислиться, якими ліками дякую і що вам, лікувати, що ми разом змогли допомогти людям не потрапити в халепу, допомогти собі, щоб не хворіти. Бо перше правило не зашкодь. Я здоровий. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що сьогодні гостою програми відзеркалення була Наталя Земна, президент товариства Зелена планета ще раз дякую вас за увагу. На все добре. Бувайте здорові.